Значення перевісне корення в одиниці. Значить, корінь n-го степеня з одиниці називається перевісним. Якщо аж корінь n-го степеня з одиниці називається перевісним, якщо він не є коренем ніякого меншого степеня з одиниці, ніж n. Ну, мається на увазі, що n має бути fm також натуральним. Корінь n-го степеня з одиниці називається первісним, якщо він не є коренем ніякого меншого степеня з одиниці, ніж n. Якщо він не є коренем ніякого меншого степеня з одиниці, ніж n. А що дивіться, ось у нас множина c4, це є недовели група, да? І тепер дивіться, у вас що виходить? Первісними коренями є i і мінус i. Чому? Тому що один не є коренями ніякого меншого степеня з одиниці, ніж 4. Да? Чому? Бо і в першому, очевидь, не одиниця, це і. І в квадраті, ну давайте напишу. І в першому степені це і, не дорівнює одиниці. І в квадраті дорівнює скільки? Мінус 1, це, очевидь, не дорівнює одиниці. І в кубі дорівнює мінус і, це також не дорівнює одиниці. І в четвертому дорівнює одиниці. Так? Тобто, дивіться, і є перевісним, чому? Тому що воно не є коренем ніякого меншого степеня з одиниці, ніж 4. Mm-hmm. Лише в четвертому степені воно не є 1. Зрозуміло, так? Да? Наприклад, мінус одиниця не є перевісним коренем четвертого степеня з одиниці. Понятно? Мінус одиниця не є перевісним коренем четвертого степеня з одиниці. Чому? Тому що мінус одиниця вже в другому степені вам дає одиницю. Але мінус одиниця є перевісним коренем другого степеня з одиниці. Да? Тому що вона не є коренем ніякого меншого степеня, а менший степень – це одиниці. Да? Мінус одиниця не дорівнює одиниці. Тому мінус одиниця є перевісним коренем другого степеня з одиниці. А перевісним коренем четвертого степеня з одиниці буде також мінус і. Да? Тому що воно ні в якому меншому степені, ніж 4, не дасть одиницю. Так, добре. Ще приклад який. Значить, зрозуміло, що епсилон перше, яке дорівнює чому? Косинус 2π на n плюс і синус 2π на n буде первісним коренем. Буде первісним коренем степеня n. Зрозуміло, що епсилон перше завжди буде первісним коренем степеня n. Чому? Тому що до якого степеня менше, ніж n ви не піднесете, це у вас буде епсилон k. Да? Ну і взагалі то кажучи, у вас що виходиться? Що ваше епсилон k, це нам сьогодні також знадобиться, це буде епсилон перше степені k. Да? Буде для будь-якого k. Для будь-якого k навіть цілого. Да? А що для будь-якого k цілого, епсилон k – це просто епсилон перше в степені k. І зрозуміло, що за рахунок цього епсилон перше у вас в ніякому степені меншому, ніж n, ну, в натуральному степені меншому, ніж n, вам не дасть одиницю. Да? Тому що у вас корінь. Так от, виникає питання, коли корінь n-го степеня з одиниці буде перевісним. Має місце теорема 68. Теорема 68. Значить, епсилон k є перевісним коренем, тоді і лише тоді, ну, мається на увазі перевісним коренем n-го степеня з одиниці. Так? Є перевісним коренем n-го степеня з одиниці, тоді і лише тоді, коли числа k і n взаємно прості.
первісним коренем, тоді лише тоді, коли числа К і Н взаємно прості. Доведення. Доведення. Так. Доведення. Значить, знову ж таки, тут у нас два пункти. Необхідність і достатність. Так? Необхідність і достатність. Значить, зліво направо і справа наліво. Значить, якщо А епсилон К та первісник, то К і Н мають бути якими? Взаємно простими. Да? Значить, нехай епсилон К у нас первісний, але нехай К і Н не взаємно прості. Так? Але нехай К і М не будуть взаємно простими. Що означає не взаємно прості? Що це означає? Це означає, що К дорівнює якесь К1 помножити на Д, М дорівнює Н1 помножити на Д, так? А от К1 і Н1 вже взаємно прості. Так? Так. Ну і тепер дивіться, що ми маємо. Тепер беремо число епсилон КТ і підносимо його до якого степеня? До степеня Н1. А вочевидь, Н1 у вас буде числом яким? Меншим за N. Правильно? Чому? Оскільки D у вас відмінені до одиниці, то N1 менше за N. Тоді епсилон К в степені Н1, це буде що таке? Це буде епсилон перша в степені К, це ваша епсилон К, так? Ось. І помножити на Н1, і це дорівнює чому? К це що таке? Це К1 на Д, так? Значить це буде дорівнювати епсилон перша, К1 на Д і на Н1. І це дорівнює чому? Епсилон перша в степені К1 помножити на N, це епсилон перша в степені N в степені К1, і очевидно це дорівнює одиниці, так? Тобто, прийшли до чого? До суперечності. Суперечність з чим? З тим, що епсилон К має бути первісним коренем, так? А ми знайшли степінь менше, ніж N, якому епсилон К все ж таки також дає одиницю, так? А такого бути не може. Значить, наше припущення про те, що число К і Н не взаємно прості, як і вірне, протилежне до нього. Тобто вони взаємно прості. Ну і друга частина – достатність. Да? Достатність. Ми маємо показати, якщо К і Н взаємно прості, то тоді епсилон К буде первісним. Так? Якщо К і Н взаємно прості, то епсилон КТ буде первісним. Значить, якщо епсилон КТ не первісний, то тоді має бути якийсь степінь менший за N, що епсилон КТ в степені N дасть одиницю. Так? Ага. Ну, з цього і будемо виходити. Значить, К і Н взаємно прості, а нехай якесь, ну візьмемо L, менше за N, ну мається на увазі натуральне, так? Да? Нехай L натуральне менше за N, але таке, що епсилон К в степені L дорівнює одиниці, так? Але, що таке епсилон К в степені L? Це епсилон перша в степені КL, так?
І це дорівнює. Чому це дорівнює? Підставляємо. Це буде косинус 2πkl поділити на n плюс i синус 2πkl поділено на n. Правильно? І оце дорівнює чому? Одиниці. А що звідси що випливає? Що оце число 2πkl поділено на n, наше звідси впливає, що це число 2πkl поділено на n має ділитися націлом на 2π. Наше звідси впливає, що kl поділити на є яким числом? Цілим, правильно? І звідси впливає, що kl, ну давайте так, добуток kl ділиться на n. Правильно? Але k і n будуть якими? Взаємно простими, за умовою задачі. Да? Значить, якщо вони взаємно прості, якщо добуток двох чисел ділиться на якесь число, якщо добуток двох цілих чисел ділиться на третє число і оці два числа взаємно прості, то тоді звідси що впливає? Що n ділиться на n. Да? Наше звідси впливає, що l ділиться на n, а якщо l натуральна, то звідси що впливає? Що l може бути не менше, ніж n. Да? Тому що серед натуральних чисел, що діляться на n, найменше це само n. Правильно? І прийшли до чого? До суперечності з тим, що l у вас лежить в межах, ну, що l менше за n. Да? Наше припущення є хибним, а вірне протилежне до нього. Тобто такого L не існує. А отже, і достатність ми також довели. Так. Значить, з доведеної теореми випливає, що кількість первісних коренів n-ного степеня з одиниці збігається з кількістю натуральних чисел не більших за n та взаємно простих з ним. Так? Збігається з кількістю натуральних чисел, які не більше за n, і з ним взаємно прості. От кількість таких натуральних чисел не більших за n, взаємно простих з n, позначається через фі від n, і називається функцією Ойлера. Значить, це буде функція Ойлера. Називається функцією Ойлера. Значить, якщо і це без доведення, це просто констатація факту. Значить, якщо за основною теоремою арифметики число n має канонічний розгляд, розклад p1 в степені k1 помножити на p2 в степені k2, помножити так далі на ps в степені ks, то тоді функція Ойлера φ від n обчислюється за такою формулою. Ну, я пишу та формула, яка ну, для мене, там можна записати насправді три формули, але я пишу ту, яка, ну, як на мене, найзручніша. Значить, це буде p1 в степені k1 без одиниці на p2 степені k2 без одиниці і так далі, помножити на p степені ks без одиниці, потім помножити на p1 без одиниці, на p2 без одиниці і так далі, на ps без одиниці. І помножити на ps без одиниці. Ось обчислюється формула Ойлера. Так. І має місце теорема під номером 69. Ну, за великим рахунком, теорема 69 пояснює взагалі, навіщо потрібні оці первісні корені. Тому що, ну ввели, ну хорошо, ну є такі, ну ми зрозуміли, які вони. А навіщо вони потрібні, так досі і не зрозуміли, так? Так от, виявляється, що елемент tau
є первісним коренем n-ного степеня з одиниці, тоді і лише тоді, коли для будь-якого іншого кореня n-ного степеня, коли будь-яке інше корення n-ного степеня є степенем цього первісного. А теорема 69. Тау є первісним коренем n-ного степеня з одиниці. Якщо який би корінь n-ного степеня з одиниці ви не взяли, існує, ну, можна вважати, який натуральний степінь L, такий, що епсилон дорівнює тау в степені L. Тобто це означає, що всі корінь n-ного степеня з одиниці можна отримати як натуральні степені первісного. Ну, іншими словами, первісний корінь це він породжує, первісний корінь породжує всю групу корінів n-ного степеня з одиниці. Тобто вам достатньо мати первісний, і тоді підносячи його до степені, ви отримаєте усі корені n-ного степеня з одиниці. Ну, знову ж таки, забігаючи, мабуть, надалеко вперед, теорема 69 говорить про те, що група корнів n-ного степеня з одиниці є так званою циклічною. Оце для тих, хто, можливо, буде дивитися ці лекції і буде знати, що це воно таке. То ми, по суті, довели, що група корнів n-ного степеня з одиниці є циклічною. Доведення. Необхідність. Значить, у нас є тау є первісним, тоді який би епсилон ми не взяли. Існує L. Ну, давайте таким чином зробимо. От, так, зараз, тільки залишилось знайти гарний шматок крейди, бо щось мені всі ці шматки крейди, вони всі добрі, але те, що погано. Так. Дивіться, як можна зробити? Значить, якщо тау первісний, так? Тау є первісний, то тоді тау це буде якесь епсилон кате, так? Де к і н будуть взаємно прості. Правильно? Якщо тау первісний, то тоді тау так, зараз, секундочку. Чекайте, це який бік зараз? Зараз, секунду. Так, значить, якщо тау первісний, значить... Ага, ну, да, нормально, подивіться. Значить, тоді за критерієм взаємної простоти існують, ну давайте візьмемо якісь числа, У і В цілі, які такі, що одиниця дорівнює К на У плюс Н на В, так? Одиниця дорівнює К помножити на У плюс Н на В. Тоді, так, якщо можна, давайте я зітруюсь тут, це можна витратити? Я доведення зітру, а теорему саму залишу.
Так, тоді дивіться, що ми ще беремо, можемо взяти. Беремо довільний епсилон із СН. Значить, для довільного епсилон із СН. Для довільного епсилон із СН. Що у нас випливає? Значить, епсилон є якимось епсилон. Так, яку літеру візьмемо? К, Н було, С. Да? Це є епсилон СТ. Правильно? Це є епсилон СТ і це є епсилон перша в степені С. Так? Так. Значить, наше епсилон, ще раз дорівнює епсилон перше в степені С, дорівнює епсилон перше. Тепер замість, ми можемо що написати? С і помножити на одиницю. Але замість одиниці ми можемо написати КУ плюс НВ. Так? КУ плюс НВ. Правильно? Ми можемо помножити на одиницю, тобто розписати ось таким чином. Тепер дивіться, це буде дорівнювати чому? Тепер розписуємо, це буде епсилон перша в степені СУ. Ні, не так. Це буде епсилон перша в степені К і в степені СУ помножити на епсилон перше в степені N і в степені СВ, да? Ось так. Правильно? Ну, ми розкрили дужки і степінь суми розписали таким чином. А що це дорівнює? Це дорівнює чому? Епсилон перша в степені К дорівнює нас чому? Епсилон перша в степені К це буде наше тау. Да? Це буде тау, в якому степені С У. Так? І помножити на що помножити? Епсилон перша в степені N дасть скільки? Одиницю. Да? Помножити на одиницю. Тобто, дивіться, що ми отримали? Що це дорівнює тау в степені СУ. Але що тут не так? Що тут не так? С число у нас яке? Ну, фактично натуральне, да, можна вважати, але про У ніякої гарантії немає. Якщо У у нас додатнє, то воно буде натуральне і ми довели. Так? Але якщо У у нас від'ємне, то що тоді? Як можна міркувати тоді, якщо у нас від'ємне? Тобто степінь у нас вийшов який? Від'ємне. А ми стверджуємо, що існує степінь натуральна. Що можна зробити? А все легко і просто. Ми можемо помножити на тау в степені Т помножити на... Давайте так. М помножити на Т. Таким чином, щоб Т було... Щоб... Що у нас було? Модуль. Як, значить, дивіться. Якщо у нас виходить S на U додатнє, то тоді ми показали, що епсилон дорівнює тау в степені S на U. Правильно? Якщо S на U буде від'ємним числом, якщо S помножити на U буде від'ємним числом, то тоді, вочевидь, існує T натуральне, таке, що n помножити на t плюс su буде числом яким також натуральним. Правильно? Оце так, ладно, не буду називати mn, щоб не перебрати. Зрозуміло, що ні? Ну от якщо у нас є там мінус 10, да, степінь вийшов мінус 10, а n у нас дорівнює там 3. То нам треба що зробити? 4 рази взяти по 3, додати до мінус 10, да, і ми отримаємо те, що треба. Так?
Значить, в цьому випадку тоді що? У нас оце число дорівнює буде дорівнювати чому? Там у степені МТ плюс СУ. І знову ми отримаємо степінь який? Натуральний. Да? Тобто необхідність доведена повністю. Необхідність доведена повністю. І достатність. Достатність. Достатність в чому полягає? Значить, якщо для довільного епсилон із С існує L таке, що епсилон дорівнює тау в степені L, то тоді тау буде яким? Первісним, да? Значить, ну, хорошо. Значить, нехай у нас всі позначення зберігаються. Значить, нехай тау це дорівнює епсилон К, да? Епсилон це дорівнює епсилон СТ. І що ми тоді отримаємо? Значить, якщо епсилон дорівнює тау в степені L, тау в степені L, то що це означає? Епсилон це буде епсилон перша в степені S буде дорівнювати епсилон перша в степені КН. Правильно? Ось таким чином. Так? Все точно, ніде нікого не підмінув. Тау це наше епсилон кате, а епсилон кате це епсилон перша в степені кате. Ще в степені L. Ну, все чудово. А тепер дивіться, а коли у вас епсилон перше ми з'ясували ще раніше, наводили приклад, він завжди є корнем яким? Первісним. Так? Наше звідси секунду. Значить, це виконується для довільного епсилон. Значить, зокрема, це буде і виконуватись для епсилон, яке дорівнює епсилон першому. Правильно? Оскільки це виконується, дивіться, у нас сказано для довільного епсилон. Так? Скільки виконується для довільного епсилон. То це, зокрема, і виконується для епсилон перша. Тобто епсилон перша дорівнює якомусь епсилон перша в степені КН. А тепер звідси що випливає? Звідси випливає, що одиниця буде конгруентно КН за модулем N. А це якраз означає, що одиниця буде дорівнювати КН плюс N помножити на якесь Т. Так, питання таке, чому звідси випливає конгруенція, зрозуміло чи ні? Ми можемо знову ж таки поділити це на епсилон перше. У вас вийде епсилон перше в степені КЛ без одиниці, буде дорівнювати одиниці. Да? Це означає, що КЛ без одиниці ділиться на N. Так само ті ж самі міркування, які ми проводили перед цим. А це означає от у вас оцю конгруенцію. Ця конгруенція по факту означає що? Що оці числа відрізняються на число кратне МТ. А тепер критерій взаємної простоти. Знову ж таки, що у вас виходить? Якщо одиниця зображується в такому вигляді, то звідси у вас що випливає? Що К і Н будуть взаємно простими. Правильно? А якщо К взаємно просте з N, то це означає, що тау буде чим, яким коренем первісним. Знову ж таки, за теоремою 68. От, добре. Ну, давайте тоді на цьому все на сьогодні. Включайте.